Анна Саргіра, художниця, ілюстраторка і співзасновниця клубу ілюстраторів «Вікторік». Правильно все сказав? Так. Добрий ранок. Добрий ранок. Доброго ранку, Анечко. Як взагалі вам прокидатися сьогодні? А весело. Чи я правильно розумію, що всі художники, ілюстратори прокидаються і першим чином беруть і щось малюють? Ні, вони першим чином думають, чому я взагалі прокинувся? Я ж фрілансер, я можу ще спати. Спати, так? Да? Тобто у вас починається в обід робочий день? Насправді, коли ти вже такий досвідчений ілюстратор, то ні. Але спочатку так, ти такий, окей, ніхто на мене не чекає, дедлайн ще через місяць, можна поспати до 11. І потім останній день? Так, а потім останній тиждень ти взагалі не спиш і такий, Тобто, як завжди, це робота проєктна, і тому вона під кінець дедлайну вона стає все більш насиченою і важкою. Так, ти відчуваєш цей тиск. Ми вже знаємо, що ви до нас завітали не просто так, а з цікавою новиною, тому що закінчили роботу над анімаційним серіалом «Хоробрі зайці». Майже закінчили. Взагалі, це на фінальній стадії, близько до дедлайну. Дедлайн пізніше? Пізніше, так. Розказуйте про цей проект. Що малювали, коли побачимо, які стилі, все таке? Я думаю, що під кінець наступного року, насправді, ми малюємо, в нас вже є кілька книжок, і ми далі малюємо книжки. Так, книжки ми бачимо, ось у нас є вже книжки. І ми з командою художників-ілюстраторів малюємо далі цей серіал, ще домальовуємо. У нас буде там більше 50 серій, тобто це буде таке. Давайте поговоримо про етапи, тому що ми от від вас почули, що майже домальовано. Але вихід буде через рік. А в які етапи взагалі зараз у нас формуються такі от мультсеріали від процесу там малюнку і ідеї до виходу? Ну, насправді, зараз ще дописуються сценарії. Ми вже малюємо якісь арти, які можна малювати без сценаріїв, наприклад, персонажів або якісь локації. Або локації, або сценки, які такі так, були, перебивочки. Так, так. А потім так, інші локації ми вже домальовуємо, коли все закінчено і написані ці сценарії, тобто це те, що нам потрібно зараз доробити. Тобто починається від ідеї, від самих героїв, так. Потім йде процес малювання, паралельно з написанням сценарію. Далі що? Потім все це монтується, анімується. Тобто анімація почалася вже зараз, тому що персонажі мають мати свої якісь конкретні рухи, вони все це розробляють. Ось, потім все це монтується, анімується, потім йде озвучка і паралельно зараз працюють над музикальними якимось. Тобто декілька процесів йде паралельно. Так, паралельно так. Йде малювання, вже якесь анімування, паралельно ще й музика пишеться і все це комбінується. Так, і наші... Чи велика команда задіяна для того, щоб такий проект зробити? Насправді так, але це не тільки українські, тобто це український проект, але в нас іноземні партнери, тому там багато людей. Тобто я навіть не знаю, яка в нас команда аніматорів. Вони десь там сидять в Іспанії. Ага, це у всіх це цікаво. Так, але в Україні зараз десь 15-20 людей працюють над цим. Ану, розкажіть, будь ласка, як народжується мультяшний герой? Це десь на папірці, чи одразу на комп'ютері? Як це відбувається? Як це відбувається? Так, ну я от коли починала, я просто малювала першого зайця. Потрібно було визначитися зі стилем, і я малювала на папірцях десь, я не знаю, 30-40 ескізів різних зайців. Тобто я зараз дивлюся і такі, окей, гарно, що ми не обрали ось цей. Ось. І тобто ти малюєш, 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 а потім обираєш щось. А ви самі чи це вся команда обирає? Оцей герой у нас буде? В мене є креативний продюсер Ольга, яка написала ці книжки, Ольга Черепанова. І вона насправді зі мною тісно працювала, коли ми це вирішували. Тобто ми вдвох вирішували, який персонаж нам підходить найбільше. У нас є невеличке відео. Давайте подивимося його прямо зараз, щоб зрозуміло було, про що мова. І це тізер до «Хоробрих зайців», про які ми поговоримо пізніше. Новий день знову прийшло сьогодні, і хоробрі зайці вкотре їдуть назустріч новим друзям та пригодам. Але буває, і перешкоди трапляються. І ось вам, будь ласка. Але це не зупинить ані тата зая, ані маму заю, ні зайчат малюків, ані тим паче вухастика з пушинкою. О, з'явився хтось новий. І гучний. О-о, що ж робити? Ну, звісно ж, стати друзями. Рррр!
який відмінний лев'ячий гриб. А тепер пострибає, як ми. Трип-стрип. Схоже, хоробрі зайці знайшли собі нового друга. Цікава гра. Вау! Хоробрі зайці в нашому прямому ефірі і людина, яка їх намалювала. Яка їх вигадала, я так, так розумію, так, самих героїв. Ну, сценарісти вигадали, а я їх... Ну, треба ж було реалізувати з фрази на папері імені, наприклад, чи просто опису. Ну, так, це буде зайчик. Тож там, ти зайчик, а ти така сидиш, ну, зараз я вам придумаю зайчика, якого, як, де, що, куди. Слухайте, ну, дуже прикольний тизер, одразу виникає питання. Ми вже знаємо, що в кінці десь наступного року ми побачимо перші серії, що зараз триває активна робота. Розкажіть, на яку вікову категорію це розраховано? Ну, я думаю, десь до 5 років, може, якісь діти будуть в 6 дивитися, але це не точно. Ну, якщо захочете, то ми не заборонимо вам дивитися у 6, і у 24 мені також поки не заборонили нічого дивитися. Ще таке питання виникає. Вікову категорію ми визначили, який це буде цікаво. Це буде більш музичний мультик, чи це будуть якісь діалоги? І чи поєднані серії певною сюжетною лінією? Чи вони, можна їх дивитися там спочатку першу, потім п'яту, потім сорокову? Я думаю, що насправді їх можна міксувати, але взагалі в цього мультики, в книжок, є дуже класна ідея, яку опрацьовували з психологом. Тобто, а насправді цей мультик про зайчат, які подорожують, і вони зустрічають різних насправді тваринок і з ними знайомляться. І це для дітей як підказка, як дружити з різними людьми. Процес комунікації та соціалізації дітей. Так, як вони йдуть в садочок, як взагалі спілкуватися з різними дітьми. Тобто це насправді всі ці леви, зайчики, це алегорії на різних. Ось так. Ну, бачиш, я думаю, що не тільки для дітей, але й багатьом дорослим буде не зайвим. Цікаво, да, тому що як комунікувати? Ця історія про мене. Я також через психолога вирішив подорожувати і зустрічатися з всілякими зайцями. Ну, це Ваня розповідає поки про своє хобі. Я так розумію, що ті, хто кому вже не терпиться все це подивитися і немає сил чекати рік, можуть подивитися версію у книжку. Варіанті книжки. Тобто можна почитати і спойлери собі вже отримувати. Хоробрі зайці у джунглях, як називають нашу нову Верховну Раду. Розкажіть, будь ласка, чи можна вже придбати цю книжку і де знайти? Так, а вони насправді на сайті Глобері, а на Якабу. Дві книжки в нас вже є. Я маю насправді почати працювати на третій, але ще не. Але поки руки не дійшли. Прокидаюся пізно. І вона не проста, друзі. Тут, окрім того, що тут є невеличкі тексти, є ці мої вже улюблені сині зайці. Ви розкажете, чому самі сині? Тут є варіант такий, що можна відкривати. Да? Тут давай є такі невеличкі пасхалки. Дивіться, було собі дерево. І Ваня, да. Допомагай. Ну і тепер можна так зробити, і дитинка розуміє, що там хтось ховається. На кожній сторінці якісь такі схованки. Чому сині зайці? Чому саме сині? У мене була теорія, що я художник, я так бачу. Насправді мені просто подобався якийсь колір такий. Обожнюю такі жіночі творчі аргументи. Слухайте, ну ми тепер дізналися, що є книжки, і чи поєднані книжки і майбутній мультсеріал одним сюжетом. Тобто, прочитав як, наприклад, у улюбленому Гаррі Поттері. Прочитав книжку, потім побачив те саме у фільмі. Ну, насправді, тут дуже скорочено, але теж зайці подорожують, вони зустрічають різних тварин, вони теж, ці тварини, будуть в мультсеріалі, і можна подивитися, як вони будуть виглядати. І ми, коли малювали книжки, ми їх малювали трохи раніше, тобто ми іноді навіть брали якісь ідеї вже з книжок до серіалу. Тобто до сценарію серіалу брали ідеї так, з так, книжки. Бо, я, там, наприклад, я щось намалюю, або автор щось напише, ми такі, непогано. Прикольне поєднання. Так. Якщо говорити про те, що ви нам казали, що дуже велика команда сидить за кордоном, ми взагалі працюють з дому, всі фрілансери зараз у нас 21 століття. А якщо говорити про це, чи складно комунікувати між командою, коли ви одне одного навіть не бачили? Ну, бачили по скайпу, але мені насправді здається, що в цьому проєкті найважче це для менеджерів, коли вони мають все це зорганізувати і так
працюйте, і ти працюй. А зараз вам потрібно поговорити. Тобто систематизувати ці процеси. Так, так. Хто коли кому має дзвонити, відіслати листа, щоб всі розуміли один одного, тому що це комунікація на англійській, і ти іноді такий. Ганеті виглядиш спікер, так? Так, в нас режисер, насправді, британець, це теж британська англійська, коли ти такий, так, я все не зрозуміла. Так, можна ще раз повільніше, бо я записую, так? Якось так. Ну, слухайте, цікаві моменти. Анно, я знаю, що ви стали лауреаткою міжнародного конкурсу, фестивалю КАУ, да? Розкажіть, будь ласка, про це. Наскільки от важливо все ж таки після тривалої роботи отримати визнання? Але це добре, тому що у всіх цих конкурсах, коли журі – це професіонали, які працюють в твоїй галузі, тобто ти розумієш, що це в тебе вже оцінюють не пересічний глядач, який, ну, тобто їм подобається різне. Так, хто працює в цій галузі, хто розуміє, чому ти молодець, і ти такий, так. А які були етапи в цьому конкурсі? Завдяки чому ви стали лауреатом? А там просто надсилаєш, як багато ілюстраторських конкурсів, ти надсилаєш роботи, і є журі, які просто ходять і такі, о, непогано. А потім найскладніше, напевно, це вони мають вирішити, яка робота найкраща, а яка трохи гірша, і вона не потрапляє в шорт-ліст, тому що багато гарних робіт, але ти маєш просто когось відсіяти, так. Когось виділити. Клас, ми вам бажаємо, щоб з'являлися нові книжки, нові мультфільми по цих книжках, тому що, ну, це гарна справа, яка залишається назавжди. У нас у студії до нас сьогодні завітала Анна Сервіра зі своїми хоробрими зайцями. Я так розумію, зараз дві книжки, так? Да? Так. Ну, так. Ще є варіант, можна співпрацювати з Київпастрансом, трансами, зайці, хоробрі зайці у тролейбусі. Або хоробрі зайці подорожують через Київ. Так. Да, ми вам бажаємо, щоб у вас було натхнення на нові, і чекаємо вже нові на книжки. Прем'єру.